На відміну від Росії, яка нищить, мародерить, катує і вбиває, українські військові на підконтрольній території ворожої країни дотримуються правил і звичаїв війни. Створити у російських прикордонних районах санітарну зону для нас надзвичайно важливо, бо саме звідти ворог щодня веде вогонь по наших містах та селах. Що зараз відбувається по обидва боки кордону, зокрема і з цивільними? Спецрепортаж наших кореспондентів із прикордоння Курщини і Сумщини. Дивіться. Це будинки людей на Сумщині. Точніше, те, що від них залишилося. Ми їдемо по нашому прикордонню. За секунду все. Один удар кабом і 5 родин залишилися без даху над головою. У буквальному сенсі. Мене засипало, як я мог орієнтуватися. Я тільки крикнув, всі живі, все. Вон босиком виходили по стіклу. Сусід пана Олександра, пан Леонід, лише 3 дні, як приїхав сюди з села, яке ще ближче до російського кордону. Тепер, каже, знову доведеться пакувати валізи. Ну, всі спали. Дочка і ноги порізала нас, попривалювала всіх. Слава Богу, що живі всі хоч. Угу. Діти, один 9 років, другий 5 років. Ну, страшно, що було. Всі кричать, всі то, я кричу, ви хоч не ступайте. Стекла ж повна хата. Повиносили. Його прикордонне село Локню росіяни зрівняли із землею. Тож те, що ЗСУ відсунули ворога вглиб Курщини, вважає справедливим. Та їх давно треба там усі займати аж до самої Москви. Угу. Та що ми дожили? Це правильно вони зробили. А це вже в'їзд до Курської області. Далі територія Російської Федерації. За час Великої війни на облаштування цього кордону росіяни витратили мільярди. Але 6 серпня ЗСУ здійснила небачене з часів Другої світової. Це кадри початку Курської операції. А це вже її результати. Це колона російської техніки, яка рухалася в бік Сумської області до виконання бойових завдань. Ну, на щастя, не доїхала. І більше не зробить жодного пострілу в бік України. Власне, відкинути ворога від кордону і є однією з цілей наступу ЗСУ. Бо саме звідси, з Курської області, по Сумщині здійснили 2000 ударів із різних видів зброї. Ми в'їжджаємо в Суджу. Зараз місто контролюють Збройні сили України. Людські будинки, як бачите, майже не ушкоджені. Ближче до центру руйнувань трохи більше. Зараз у Суджі, за приблизними підрахунками, залишається 150 цивільних. Солдати сказали, ми вас не трогаємо, нікого живіть, спокійно, все добре. Багато з них живуть у бомбосховищах, бо місто під обстрілами. Бо російська авіація працює й по своїй же території. Тут знаходиться близько 50 людей зараз, і всі хочуть і просять владу, щоб їх евакуювали. Більшість хоче все ж таки до Росії евакуюватися, до Курської чи Білгородської областей. Ми ж тут вже не держимося. Нужен коридор Суджі до Білої хоча б. Білгородське направлення. Місцева влада, кажуть люди, Суджі втекла ще до того, як сюди зайшли українські військові. А влада ваша де? Поїхали. Те ж вони ж багато, їх по 10 машин. Вони ж посідали, сім'ї позабрали і в'їхали. Їжу тим, хто тут залишився, привозять наші військові. А де їсти берете? Воєнні привозять нам в ЗСУ. Гуманітарну допомогу. А російські військові де? А ми їх не бачимо. Україна готова організувати гуманітарний коридор для мирних жителів Курщини. В зоні оборонної операції залишилися громадяни Росії. Це, як правило, здебільшого люди 60+. Наша основна задача – провести гуманітарну місію для того, щоб ці люди, відповідно до Женевських конвенцій, до міжнародних договорів, отримали саме необхідне. Це їжа, це вода і це ліки. Ось у цьому наметі зібрали гуманітарну допомогу для мешканців Курської області. Це збирали громади, вони знали, для кого вони збирають цю допомогу. Це допомагають нам інші області.
громади інших областей на нашому хабі, які створені. Зараз фасуються ці відповідні пайки для цих громадян Росії. До речі, збирали її і жителі Сумщини, яких щодня обстрілювали саме з території Курської області. В розмові зі мною росіяни вдають, що нічого не знали. Ну, що з вашого району? Не знали, що з вашого району обстрілювали Сумську область. Здесь, когда да еще стояли вообще военные. Мы не знаем ничего. Мы то, что по телевизору увидим, все. Ну что мы знаем? Если бы знали, что тут охраняется, мы бы уже раньше уехали. И уже є перші результати Курської операції і створення санітарної зони на території Росії. На Сумському прикордоні зменшилася кількість артилерійських обстрілів та ударів FPV-дронами. Утім, на іншій ділянці кордону із Брянською та Білгородською областями без змін. А решта лінії зіткнення, вона залишається під обстрілами. Це Середина Буда, це Шосткінський район, Есменська громада, це теж Шосткінський район, Канатопський район, Велика Писарівський, громада Ахтирського району. Вони потрапляють від ФПВ-дронів, від артилерії і РСЗО. А ще там активізувалися і російські диверсанти, тож у 20-кілометровій зоні на Сумщині жорстко обмежили переміщення усіх категорій громадян. Туди пускатимуть лише тих, хто має у паспорті позначку про реєстрацію. У 5 громадах триває обов'язкова евакуація цивільних. Із Сумської та Курської областей Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.